Вітаю вас, дорога церква! І знаєте, в такий особливий час, в якому ми зараз перебуваємо, і весь світ перебуває, це вітання звучить по-особливому. Я вже заскучав за тим моментом, коли приходиш в церкву, і з кафедри вона звучить, я вже хочу це почути. І нарешті прийшла моя черга ділитися обітницею Божою. Я дуже радий. Що ж, відкриємо Біблія, 1 глава, 3 вірш. Блажен читающий и слушающий слова пророчества сего, и соблюдающий написанное в нем, ибо время близко. Знаете, тут пишется «блажен читающий». Я задумался, а навіщо людям читати Слово Боже? Ви скажете, ну як навіщо? Це ж зрозуміло. Але насправді зараз мільйони християн, вони називають себе християнами, але вони забули навіть, коли вони останній раз відкривали Біблію, тим більше вже, коли вони неї читали. Знаєте, це є дуже важливо. І я хотів би навести такий маленький приклад. Уявіть, що ви їдете в автомобілі. Ви виїхали за місто і на дворі ніч. Нема ніякого світлення і єдиним джерелом світла є ваші фари. І ось в один момент, бах, світло пропало. Так буває часто на Жигулях, до речі. І все, і ти нічого не можеш зробити. Але я не думаю, що ви будете далі продовжувати їхати. Я впевнений, що ви зразу зупинитесь. І почнете виявляти, в чому причина, якось захочете це вирішити, або почекаєте до зранку, але ви не будете їхати, бо це небезпечно для вашого життя. І знаєте, так же само і є наше життя. Ми живемо, летимо по цим ямам, без світла. Світло – це є Боже Слово. Ми його не читаємо, ми живемо, попадаємо в ями, можемо улетіти взагалі з дороги десь в кювет, можемо вилетіти навстрічку. І знаєте, ми потім жаліємося, а чого в нашому житті такі проблеми? Друзі, дуже важливо читати Слово Боже, тому що це блажен читаючий. Але також тут пишеться блажен соблюдаючий. Тобто дуже важливо не просто читати Слово Боже, а виконувати його. Яскравим прикладом цього є притча, яку розповідає Ісус. Пам'ятаєте, там де будували, один чоловік будував свій будинок на камені, а другий на піску. І ось дуже важливо, щоб в нашому житті не було так, що ми будуємо крутий будинок, ми зробили класний фасад, круті балкони, круті вікна, класну кришу навіть, покрасили в чудовий колір, який вам подобається. Все дуже гарно, але насправді основою, фундамент ми будували на піску. Ми читали навіть Слово Боже, але ми його не виконували, ми робили тільки вигляд. І піде дощ, піде злива, і цей будинок, все це гарне, воно зруйнується. Але я пропоную вам кращий варіант, і Бог пропонує вам кращий варіант. Потрібно будувати наш будинок на камені, який є Ісус Христос. Потрібно виконувати Слово Боже в нашому житті. Закінчується цей вірш тим, що пишеться «Ібо время близько». Знаєте, коли я чую про останній час, мені згадується ще одна притча Ісуса – про мудрих і немудрих дів. Пам'ятаєте, 5 мудрих, 5 немудрих вийшли і чекали нареченого. І ось іде наречений, але масло мудрі взяли з собою, а немудрі не взяли. І ті, що в немудрих, їхні світильники не горіли. Знаєте, потрібно зараз в такий час перевіряти себе. Задумайтеся над вашим життям. Я впевнений, що кожен з вас відчуває, чи готовий він до моменту, що зараз прийде Ісус Христос, чи не готовий. Але ж як готуватися? Насправді, знову все сходиться до Слова Божого. Це реально є те, що Бог нам подарував. Це є дуже великий дар, який змінює наше життя. Я хотів би закликати вас, щоб ви читали Слово, щоб ви наповнювалися ним, щоб це змінювало ваше життя, щоб ви виконували це. Тоді у вас в житті все буде класно, і ви будете успішні у всіх путях ваших. А ще більше я бажаю, щоб в ваших родинах, ваші чоловіки, жінки, діти, вони також наповнилися Словом Божим. Тоді буде класно. Що ж, потрібно закінчувати. Хочу закликати вас до молитви. Давайте молитися, дійсно молитися щиро. Просити в Бога, щоб Він давав сили, щоб Він не давав нам сходити з доріг, щоб Він підкріпляв. На цьому пока.